Не заощаджуй на комфорті. Шкода Карок зі знижкою до 64 тисяч гривень. Добрі новини у нас попередньо, вони добрі, ми принаймні маємо такі очікування і сподівання, надходять також з океану, зі Сполучених Штатів Америки. Там Конгрес США таки буде голосувати за підтримку України, і це станеться, ймовірно, у суботу, 20 квітня, якщо вірити словам спікера Джонсона. Спікер Джонсон виступив вже із своєю пропозицією для Палати представників, для Конгресу. Це група республіканців на чолі зі спікером розробила такий законопроект, який пропонує надати Україні 61 мільярд доларів допомоги, от такого обсягу, але саме оборонної допомоги, і надати Україні також далекобійні ракети «Атакамс». У цьому нібито й полягає пропозиція спікера Джонсона, принаймні сам він про це говорить публічно вже і каже, що до кінця 20 квітня, до кінця суботи, Конгрес це питання розгляне, Палата представників розгляне і проголосує за додаткове фінансування для України. Ну, загалом, цей законопроект передбачає виділення майже 28 мільярдів доларів на всі операції, пов'язані з військовою допомогою США Україні. І ще з них майже 14 мільярдів доларів до 30 вересня 2025 року скеруються на програму Ukraine Security Assistance Initiative, за якою Пентагон підписує контракти з американськими оборонними компаніями для надання Києву нового озброєння і обладнання. Тобто це виробництво в межах Сполучених Штатів. Ще більше як 13 мільярдів мають бути скеровані на заміну і ремонт переданого Україні озброєння, і також на фінансування навчання українців. Ну і вже каже Джонсон, що він виступає обома руками, вже і ногами за якнайшвидше передання Україні із далекобійних ракет «Атакамс», хоча, звичайно, остаточне рішення, зауважує Джонсон, за президентом США. Каже, ми то проголосуємо, а от президент Байден може це рішення і відхилити, відкласти, якщо воно буде шкодити інтересам національної безпеки США. Ну, а ще Джонсон заявив, що він, мовляв, Путіна абсолютно не підтримує, готовий з ним, скажімо так, конфронтувати. І загалом всі рішення спікер Джонсон, як він тепер наполягає, приймає виключно із міркування інтересів США, а не для того, аби комусь там підіграти за кордоном. Почав він розписувати, скажімо так, усі загрози, які йдуть від Путіна в своєму коментарі, і зробив невеличку навіть географічну помилку, захопившись, от, власне кажучи, описом загроз від Путіна. Він заявив, що Путін буде продовжувати свій марш Європою, якщо досягне успіху в Україні. І якщо ми йому це дозволимо, то цей марш Європою може перекинутися з України, куди б ви думали, на Балкани. Балкани можуть стати наступними, заявив спікер Джонсон. Очевидно, ми так припускаємо і вважаємо, що він тут зробив, скажімо так, певну помилку, переплутавши балтійські країни з балканськими країнами, і заявивши дослівно таке «Balkans will be next», тобто не «Baltics», а «Balkans». Два подібних слова. Для американця не дивина, навіть якщо він спікер парламенту, Конгресу, Палати представників, зробити таку помилку. Зрештою, бачили ми і, скажімо так, прояви подібного географічного кретинізму і від Дональда Трампа, і інших американських таких відомих політиків. Послухаємо пряму мову Майка Джонсона про те, як він собі бачить подальші дії Сполучених Штатів і чому вважає, що треба протидіяти Путіну. Я роблю тут те, що вважаю за правильне. Я думаю, що надання летальної допомоги Україні прямо зараз є критично важливим. Я вважаю, що Владимир Путін та Іран, вони є вістю зла. І думаю, що Путін продовжить марширувати Європою, якщо йому дозволити. Балкани можуть стати наступними. Тож краще надіслати до України американські набої, а не американських солдатів. Це все не жарти. Ми не можемо грати з цим у політику. Ми повинні чинити правильно. Ось просто такий моральний орієнтир і авторитет для всіх. На таку роль претендує у цьому коментарі спікер Джонсон. Як він змінив свою риторику? Каже, треба Путіну протистояти. Вісі зла, треба протидіяти, не давати їм можливості чинити всі ці погані речі, які ми бачимо. Це все не жарти, політичні ігри недоцільні. Чим займався останні півроку, фактично від осені, Джонсон, як не політичними іграми? Тут, очевидно, відповідь абсолютно очевидно на це риторичне питання. Ну і є попередня реакція Білого дому
Там у президента Байдена, і він особисто підтримують пропозиції Джонсона щодо фінансування України. Президент США висловив, принаймні є така публікація, заява, стейтмент від президента вже на сайті офіційному Білого дому про те, що готовий Білий дім і президент підписати в разі схвалення Конгресом законопроекти про додаткове фінансування України, Ізраїлю, Тайваню, які вніс спікер Палати представників Майк Джонсон. Байден заявив, що рішуче підтримує запропоновані Джонсоном законопроекти. А що йому ще залишається? Ситуація вже і так загрозливих масштабів набула, затягування далі є абсолютно шкідливим і загрозливим і для самих Сполучених Штатів. І тут просто розуміння того є, що може бути ця процедура все одно затягнута, бо спочатку Нижня Палата проголосує, потім знов Сенат має узгодити і президент підписати. Сподіваємося, що це станеться, і станеться якомога швидше, але жодних гарантій тут не маємо.